To be honest with you, I am nervous today. I am shaking today because I got the news about the bombing of Kiev and how many people died. Одне з найважливіших гасел, які зараз лунають тут в Амстердамі і по всій Голландії, і я гадаю також в Європі, це «Shelter our sky». Ми дуже хочемо, щоб країни НАТО та закрили наше небо і допомогли з захистом саме в небі. «Shelter our sky! Shelter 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 our side! Shelter our side! Shelter our side! Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!